Ізмаїльський міський центр допомоги та взаємодії самовіддано продовжує працювати та надає колосальну підтримку тимчасово вимушеним переселенцям. Про створення та діяльність цього центру ми вже розповідали вам у минулих випусках новин. Цього разу хочемо акцентувати увагу на процесі отримання, розфасовування та видачі продуктових і гігієнічних наборів. Для розуміння усієї системи роботи центру розпочнемо з самого початку. Як вже відомо, волонтерське об'єднання в Ізмаїлі складається з трьох точок. Говорячи про продуктові набори, засоби особистої гігієни і товари для дітей, варто зазначити. Їх збирають та видають на базі центру дозвілля «Портовик». Гуманітарна допомога надходить партіями, зазвичай у коробках. Представники волонтерського центру ретельно здійснюють розфасовку та роблять однакові індивідуальні набори. Інколи продуктові набори надходять вже розфасовані, проте зазвичай це роблять самі волонтери. Що стосується засобів особистої гігієни і товарів для дітей, дуже часто їх збирають, орієнтуючись на потреби та враховуючи особливості кожного. Як вже зазначалось раніше, волонтерське об'єднання надає допомогу тимчасово переміщеним особам, які приїхали в Ізмаїл з гарячих точок. Якщо переселенець хоче отримати гуманітарну допомогу, перш за все він має зареєструватися в місті. Для того, щоб отримати допомогу в нашому центрі, потрібно пройти определенний несложний путь. Зареєструватися либо онлайн, либо позвонити по гарячим телефонам лінії, либо подойти і зареєструватися на Франко 10. Далі необхідно залишити свою заявку у кол-центрі, створеному при міському центрі допомоги та взаємодії. Коли ви зареєструвались, з вами проводить бесіду чоловічок, який задає вам питання о составі вашої сім'ї, откуда ви приїхали, є ли у вас діти, нужны ли вам дитяче питання, памперси, либо, якщо це інваліди, нужны ли памперси для лежачих. Да? Тобто виявляє ваші потребності. Після отримання заявки представники волонтерського центру створюють для кожного анкету, в якій зазначають, кому і що вкрай необхідно. Згідно заявки, волонтери збирають необхідні продуктові пакети. Аби уникнути накопичення людей, видача відбувається у спеціально зазначений день і час, і тільки за наявності документів. От ми бачимо, люди підходять на назначене время, і по спискам, от ви зараз обращаєте увагу, по документам чоловік отримує свою допомогу. Чому це важливо? Тому що ми перевіряємо, що точно цей чоловік з гарячої точки, тому що у нас є гарячі точки, яким ми обязаны как бы, видавати цю допомогу. Да? Є міста, які ми не видаємо, потому что там нет как бы боевых действий. И мы видим потребности человека, и он получает то, в чем у него есть необходимость. Отримати гуманітарну допомогу можна один раз на два тижні. Проте інколи через нестачу продукції трапляються виключення. Наверное, я была бы счастлива, если поставки были бы каждый понедельник, еженедельно, к примеру, на, или любой день. Но нет такой возможности, так понимаю, да, это все делается благотворительными организациями, что-то идет от города, что-то идет от Ротари, что-то идет от Хаба Тулча, что-то от французов. Например, предыдущая поставка была... сейчас скажу, недели две назад, и вот была вот в понедельник. То есть вот, ну, сейчас было так. Бывает еще реже или бывает чаще. То есть оно настолько непредсказуемо. Волонтерський центр допомоги та взаємодії просить людей з розумінням ставитися до непередбачених ситуацій та можливої відсутності наборів для видачі. Адже інколи трапляється затримка з постачанням гуманітарки. Однак, як тільки вона опиняється на базі волонтерського центру, її одразу розфасовують та видають. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.